Привіт! Гурт Кана, пісня «Серце моє будь спокійне» з альбому «В тобі знайду себе». Тут варто зауважити, що пісня зі змінним ритмом, там буває 4 четверті, буває 6 четверті. В додатку до цього відео ви знайдете посилання, власне, де є в форматі PDF, можна подивитися, де ці акорди і де ритм міняється. Ми просто зараз заграємо, Христинка підспіває, щоб було зрозуміло, де і як. Секунду, темп 65. Тебе, мій коханий, кличу, серце моє тужить, плаче за тобою. За тобою болю лікар, за тобою, милий мій, за тобою моя втіха, за тобою болю лікар, серденька спокій мій. Окей, і так наступні куплети так само граються, є ж питання можуть виникнути з такими акордами. До дієс мінор, звичайний теж, це гіс мажор, соль дієс мажор, потім мі мажор знайомий акорд, замість сі мажора я брав сі мажор 9, подивіться, це значить з ноточкою до дієс, такий акорд. І ось цей акорд, до дієс напів зменшений, тут такі ноти, ре дієс, ля, до дієс, фа дієс. Це означає, що перший палець прижимає п'яту струну на шостому ладу, другий палець прижимає третю струну на шостому, третій палець прижимає четверту струну на сьомому, і четвертий прижимає другу на сьомому. Ось ці чотири звуки. Добре, і пропоную ще заграти цю пісню з кападастром. Хто любить це вживати, краще буде звучати, якщо на одній гітарі лише грати. Ось і все. Думаю, що ноти, які ми там даємо знизу, вам допоможуть. Тож можете лайкнути наш канал, підписатись на нього, підписуйтесь на відео. І теж на нашому сайті, вже в розділі медіа, можете знайти теж відділ уроки, де зібрані власне всі відео заняття. Якщо щось не зрозуміло, пишіть. Па!